Вітаю в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Ще одна пацієнтка одужала від COVID-19. Це медична сестра Щемеровець, яка лікувалася амбулаторно. Її одужання підтверджено 2 негативними результатами ПЛР-досліджень. Загалом в області одужала 21 людина. Про це Суспільному розповіла начальниця обласного управління інформаційної діяльності, культури, національностей та релігії Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, наразі на Хмельниччині лабораторно підтверджених 83 випадки захворювання на коронавірус станом на 11.30 30 квітня. Від сьогодні, 30 квітня, Чемеровецька районна лікарня знову почала приймати пацієнтів після зафіксованого там спалаху COVID-19. Про це Суспільному розповіла голова Чемеровецької РДА Юлія Андрущенко. За її словами, в лікарні проведено остаточну дезінфекцію. Також є відповідний лабораторний висновок, що лікарі знаходяться у належному стані. Всі хворі, які були у медзакладі в період виявлення захворювання COVID-19, виписані. Кожному були зроблені ПЛР-тести, які показали негативний результат. Також додатково було обстежено медичних працівників лікарні. Нагадаю, Чемеровецька районна центральна лікарня понад 2 тижні працювала в режимі ізоляції через спалах COVID-19. Це перший спалах, який зафіксований на території області. 178 тисяч гривень – необхідна сума у березні для виплати надбавок лікарям, котрі працюють з хворими на коронавірус. Про це сказав голова Хмельницької облдержадміністрації Дмитро Габінет сьогодні під час брифінгу. За його словами, наразі очікують від лікарів розрахунків надбавок за квітень місяць. Крім цього, хочу зауважити, що зараз має бути затверджено вже пакети послуг коронавірусних, так званих, для лікарень. Національна служба здоров'я України, їх має бути 3 цих пакети, і відповідно за цими пакетами буде здійснюватися додаткове фінансування для лікарень, що допоможе нам більш оперативно і більш зрозуміло вирішувати питання фінансування лікарень, які надають допомогу коронавірусним хворим. Тому щодо загальної кількості коштів, це сьогодні 178 тисяч, це тільки за березень місяць. Щодо, знову ж таки, суми коштів, які будуть в квітні, цю заявку ми зараз отримуємо від лікарень, яку ми вам повідомимо. У коментарі Суспільному головна лікарка Хмельницької інфекційної лікарні Оксана Піддубна розповіла, що доплати за лікування хворих на COVID-19 працівники лікарні мають отримати 4 травня. Нагадаю, у Хмельницькій інфекційній лікарні з діагнозом COVID-19 перебуває 19 осіб. У Хмельницькому обласному військкоматі озвучили, коли розпочнеться весняний призов. За словами заступника Хмельницького обласного військового комісара Олега Поповича, якщо раніше у військо навесні призивали з квітня до червня, то цьогоріч призов триватиме з травня після скасування карантину до липня включно. Цього року навесні в нас підлягає призов 630 чоловік, з них 365 до службу Збройних сил, 265 до інших військових формувань. Це Національна гвардія, Державна служба спеціального транспорту і Державна прикордонна служба України. Підготовчі заходи та відправка призовників до довгострокової військової служби буде здійснюватись по закінченню заходів карантину, яка планована закінчитись 11 травня. До цього моменту ніякі заходи у військових комісаріатах не проводяться. По завершенні карантину на Хмельниччині розпочнуть роботу медичні комісії. Призиву на строкову військову службу в цьому році підлягають відповідно закону України, статті 15 про військовий обов'язок і військову службу, громадяни віком від 18 до 27 років, на момент, яким призиву не виконалося 27 років. Дівчата потрапляють на військову службу за контрактом або вступають до вищих військових навчальних закладів. Приблизно у нас підлягає виклику на призовній дільниці 19 тисяч, більше 19 тисяч призовників. Призивається 630 чоловік. За неявку призовники несуть адміністративну та кримінальну відповідальність, нагадує Олег Попович. У разі неявки безповажна причина виклик до військового комісаріату настає адміністративна відповідальність. У разі неявки на військову до військового комісаріату на відправку зі збірного пункту настає кримінальна відповідальність. В такому випадку кримінальна відповідальність – термін до 3 років обмеження свободи.
У селах Ярмолинецького району заготівельники знижують населенню ціну на молоко. У Стрігівцях його купують переробні підприємства Хмельницького і Деражні. Остання найвища ціна, за якою селяни здавали молоко – 5 гривень за літр. Найнижча – 4 гривні 50 копійок. Селян попередили, що невдовзі ціну знизять до 4 гривень. Про це Суспільному розповів Солобковецький сільський голова Сергій Коут. Про реакцію селян на таку заяву розповість Світлана Поробок. Вона побувала у Стрігівцях та зустрілась із тамтешніми жителями. Жителі Стрігівців, які тримають корів, зібралися серед місті села та розповідають, почули, що ціну на молоко заготівельники хочуть знизити до 4 гривень. Таке відчуття, що той, хто нам таку ціну диктує, або корови бачив тільки в картинці. А так, що буханка хліба коштує 3-4 літри молока. Може, нас дослухається і побачить наші междовладці. Може, вони скам'яняться на цих цін. Постачальники сировини двом молокопереробним заводам вимагають ціну на молоко не менше 6 гривень, додає Станіслав. Молода жінка, мати двох дітей Ольга, розповідає, родина живе за рахунок продажу молока, бо іншої роботи в селі немає. Як я зараз в декреті, ніхто не працює, ні чоловік, ні я, двоє дітей. Мені треба здавати молоко. Місцевий житель Віктор каже, у свої 70 тримає дві корови. 1700 гривень пенсії, як заробив за 45 років, не вистачає ні на що. 20 кілограм стоїть 120 гривень, хліб дорогий. Макарони подорожали, зуби на полку положити місце з худобою. Ціна 4 гривні за літр молока, додає чоловік, його не влаштовує. І скоро наші внуки будуть дивитися тільки на пам'ятник від корови. А хто буде тримати? Останні сили жили витягуєш, а толку нема ніякого. Рева корова Зоряна, жительки Стрігівців Ярмолинецького району Євгенії Коржинської, прокидається 4-й ранку. За добу, розповідає жінка, з'їдає 40 кілограмів сіна, плюс макуху, дерть і жом. Через посуху на пасовище корів не виводять, там немає трави. 62-річна жінка тримала дві корови, днями одну продала, бо доглядати худобу важко і невигідно. Жителька села Надія каже, тримала 4 корови та здавала в місяць 700-800 літрів молока. Тепер має дві корови. 4-15 підйом кожного дня, нас ніхто не підмінює. Треба подоїти, напувати, почистити і гної. Ціна 4,5 чи 5 гривень за літр молока жінку не влаштовує. Та вибору, каже, немає. Найближчий ринок – за 18 кілометрів. Ні транспорту, нічого, я точно туди його не повезу. 300 літрів молока ти здав за місяць, 1500 отримав, то 1200 ти вложив у корма. У селах Солобковецької ОТГ молочне стадо в приватних господарствах зменшується, каже голова Сергій Когут. Поголів'я худоби зменшилося за останні 2 роки, десь майже в 2 рази. Селяни вимагають не зменшувати ціну на молоко, а підвищити, бодай, до 6 гривень. Житель села Олександр каже, мало хто вірить, що їх почують. Люди не вірять вже ні в державну політику, ні в заводські ці з власниками цих заводів, ні з ким ніяк не домовився, тому що, на нашу думку, ніхто не зважає. Обом молокопереробним підприємствам, які зготовляють цьому селі сировину, ми надіслали інформаційні запити, щоб ті пояснили ситуацію щодо закупівельних цін. Представник Деражнянського молокозаводу Володимир Колодій каже, купляли молоко за 5 гривень за літр, тепер знижують ціну з 2 причин. Перша – карантин. Оптові бази закриті, садочки, школи закриті, реалізація продукції зменшилася. Розумієте, якщо немає реалізації, ми не можемо брати більше молока і по більшій ціні. Друга причина – сезонність, каже Володимир Колодій. На це сезону і це временно ринок перенасищений молочною сировиною. Відповіді на наш письмовий запит приватному акціонерному товариству «Хмельницька масосирбаза» Суспільне не отримало. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.